Незвичайна, надзвичайна подія у Луцьку. Дворічна дитина зачинила маму на балконі. Як повідомляють волинські ДСНСники, в день 14 лютого служба 101 отримала повідомлення. На проспекті Соборності у квартирі на третьому поверсі дитина зачинила балконні двері за мамою і заблокувала її там. На місце довелось виїжджати рятувальникам. З допомогою спецінструменту вони відкрили двері до помешкання та звільнили жінку.